Мої вітання в ефірі. Програма «Тема дня». Вакцинація не була причиною смерті дитини на Тернопільщині. Такі результати розслідування регіональної групи оперативного реагування. Нагадаємо, трагедія сталася 23 квітня. Цього дня піврічній дитині зробили щеплення. Однак лікарі запевняють, що зв'язку між смертю дитини та вакцинацією немає. За фактом смерті відкрито кримінальну справу. Дивимося коментар поліції. Був розтин, розтин був комісійний. Тому що якщо малолітня дитина помирає, то до розтину залучається велика кількість спеціалістів. Маємо попередню інформацію про те, що гостра дихальна недостатність, гіпоксемія. Тобто дитина задихнулася. Яка причина цього спазму, що став причиною удушення дитини, буде, звичайно, встановлено. Ситуацію пояснить гість студії. Поряд зі мною Володимир Кучма, заступник директора комунального некомерційного підприємства «Тернопільська міська дитяча комунальна лікарня». Вітаю вас. Доброго дня. Тож, розкажіть насамперед, що трапилося 23 квітня? 23 квітня в 10-й годині ранку, згідно позапланово, не зовсім планово, тому що планово дитина повинна була отримати щеплення в 2 місяці. Значить, мама в зв'язку з тим, що був відсутній лікар, не приходила, не зверталася. Дільничний лікар після лікарняного листка, на якому вона перебувала тривалому, мама прийшла на щеплення, бо дитина була оглянута. Слів матері і лікаря, дитина була здорова, була повна інформована згода. Це все є письмово в медичній документації. Оглянута дитина, провідана термометрія, стан дитини дозволяв зробити профілактичне щеплення. З 10-ї годині ранку було зроблено профілактичне щеплення. Протягом дня мати, родичі загиблої дитини в поліклініку до дільничного лікаря чи будь-де не зверталися. Зі слів мами ми знаємо, що в 6-й годині мама покормила дитину і залишила на бабусю. Ну, пішла по сімейних справах і так далі. В десь без 28 вечора нам поступило повідомлення з обласної дитячої лікарні, що обласну дитячу лікарню було доставлено в стані клінічної смерті дитина. Причину не знали, проводилися реанімаційні міроприємства, проте вони не дали ніякого ефекту, так, і була констатована смерть. Значить, на наступний день медична документація слідчими органами була зібрана, і 25 числа було проведено вскриття явних признаків про те, що там були якісь явища анафілаксії чи ще щось, які були пов'язані з щепленням, не було. Але остаточне рішення йде за такою незалежною організацією, яка внесла судову медичну експертизу, яка і проводила розтин тіла дитини. Значить, як з повідомлень судово-медичних експертів, остаточне заключення буде через 3-4 тижні після проведення додаткових морфологічних і вірусологічних досліджень. З вірусологічної лабораторії ми за цей час знали, що признаки вірусів не висіяно, значить вірусних інфекцій ніякої дитини не було. Остаточна причина смерті буде вказана судово-медичною експертизою. Згідно морфологічних досліджень, які заплановані на цей період, і вони нам скажуть остаточно, що могло стати причиною смерті. Ну, в зв'язку з тим, що дитина, смерть наступила в після вакцинального періоду в межах одного дня суток після проведення вакцинації, нами була сигналізована Державна служба з лікарських засобів про те, що ми маємо такий випадок, це нас вимагають накази Міністерства охорони здоров'я, і ми просигналізували про це Міністерство охорони здоров'я і Державну лікарську службу з лікарських засобів для того, щоб також перевірили, чи дійсно це як. Була скликана регіональна комісія скаже своє слово. Тобто це наша внутрішня комісія розбирала це. В цей день проводилося щеплення з даного флакона ще 7 дітям. Так, в цей день по різних філіалах поліклініки також були проведені щеплення даної серії вакцини, проте ніяких побічних реакцій не було. Що ж спричинило смерть дитини,
остаточно, напевно, скажуть судово-медичні експерти. Тому що явних таких ознак на час вскриття не було знайдено. Ну, морфологія є морфологія, вона скаже на клітинному рівні, розкажуть судово-медичні експерти про те, що саме стало причиною. Да, але наразі є запевнення, що причиною не є вакцинація. Значить, після проведення нашого внутрішнього розслідування, після проведення регіональної комісії, якщо би це була причиною вакцина, значить, чи були б ще якісь зміни і в інших дітей, які отримали щеплення в той самий день. На щастя сказати, інших побічних реакцій чи побічних дій вакцини в інших дітей не було зареєстровано. На основі цього ми можемо говорити, і на основі первинного цього вскриття можна говорити про те, що, скоріше всього, що не вакцина стала причиною смерті. Що стало причиною смерті? Це різка асфіксія, або, як кажуть, удушя. Це воно було зовнішнє, чи воно було якесь внутрішнє, якимось іншим чином, чи, може, дитина поїла і захнулася. Це вже скаже судово-медична експертиза. Наразі вони попередніх ніяких нам не дають, вони є незалежна організація. Закінчить вони обстеження, буде представлений акт як в кримінальну поліцію, так і до нас. А в принципі, вакцинація могла б призвести до асфіксії? В принципі, вакцинація не могла привести до асфіксії, у нас таких випадків не було. І проте ми сигналізували Держлікслужбу тільки тому, що накази потребують, що в період після вакцинальні потрібно про це сигналізувати. Наразі Держлікслужба дану серію вакцини помістили в карантин, і на сьогоднішній день даною серією вакцин, бо там вакцина була і АКДБ виробництва Індії, вакцина проти поліомієліту Гляскосміт-Кляйн. Значить, ці вакцини поміщені в карантин до остаточного вирішення питання. Тільки після того, як регіональна і державна служба розгляне даний випадок, розгляне всю документацію, розгляне ці випадки, і по заключенню судово-медичної експертизи буде видно остаточний вердикт, остаточний результат, що ж стало причиною смерті дитини. Тобто, наразі користування вакциною, застосування її є забороненим? Наразі вакцина в нас є, вона в закладі, вона поміщена в карантин, це в окремий холодильник, написано на вакцині карантин, і на сьогоднішній день на цій партії вакцин написано карантин, і на даний день, на даний час даною вакциною, даних серій даної вакцини не проводиться ніяких щеплень. Хочу також, що ви ще раз наголосили про те, чи не було ніяких порушень під час безпосередньо процедури щеплення цієї дитини. Ну, під час процедури щеплень процедура проста. Мати приходить з дитиною, здоровою дитиною, лікар оглядає дитину, лікар дає своє добро, а мама по стану дитини дає своє добро. Там є перелік, повний перелік запитань. Чи ви вважаєте, що ваша дитина здорова чи не здорова, чи проводиться переливання крові, чи є у вас хронічні захворювання і так далі. Де заповняє цю частину батьки. Для чого це зроблено? Не для того, щоб переложити якусь відповідальність на батьків чи ще щось. Для того, щоб батькам ще раз застерегти про те, що при даних випадках можуть бути різні ситуації. Батьки, мати в конкретному випадку не вказувала на те, що там є якісь з її сторони протипокази до введення даної вакцини. Сама процедура введення вакцини, сама процедура транспортування вакцини, сама процедура зберігання вакцини не була порушена. А препаратами іншими вакцинація наразі проводиться? Проводиться вакцинація, дуже багато препаратів у нас, причому препарати різних виробників, і Бельгії, і Франції, і робили ми колись і Данії, і Болгарії, і Індії, в тому числі, ми проводимо вакцинації, наразі маємо, ми мали, якщо в нас трапляється там місцева реакція, чи загальна реакція в вигляді температури, що, про що є описано в анотації до використання вакцини, що може бути в разі введення місцеве почервоніння і так далі, як діяти в даних випадках, про це ми також повідомляємо експертний центр. І це одна з цього року у нас вже було подано таке повідомлення на іншу вакцину про те, що була алергічна висипка на вакцину. Для чого це? Для того, щоб Держлікслужба знала всю ситуацію, а вона збирається все з цілої України. Для того, якщо повторяється це, скажімо так, серійно і багато, значить це може бути проблема в вакцині.
Після випадку летального дуже багато інформації було поширено, зокрема, про те, що справа у щепленні. І наразі маємо запевнення Міністерства охорони здоров'я, що все ж таки вакцинація не є причиною летального випадку. І експерти говорять про те, що причиною от таких великої кількості міфів є те, що не повідомляють людям безпосередньо причин того, що трапилося. Чому, на вашу думку? Розумієте, безпосередньо сказати причину на сьогодні, бачите, можна сказати тільки після морфологічного дослідження, навіть не при зовнішньому огляді, а після морфологічного дослідження. Значить, це не так просто сказати, чи є, чи не є воно причиною. Розумієте, це не сказати однозначно і стопроцентно. На сьогоднішній день я хочу сказати, що да, є поширюють різні чутки, що це від вакцини, є люди, які займаються навіть антивакцинальною агітацією. Хочу сказати, що ці люди, які займаються такими поширенням чуток, а це є тільки чутки, і вони роблять дуже погану справу як для себе, тому що, на мою думку, вакцинація дітей, вакцинація населення в Україні – це є справа не медичних закладів. Це, якщо взяти по великому рахунку, це є важливість стратегічного захисту населення України від різних інфекційних хвороб, тому що бактеріологічні зброї в світі не використовують, хоча ніхто її і не відміняв, і тому цей захист від інфекційних захворювань є досить солідним захистом на рівні з іншими захистами населення України від інших загроз. Яка думка тернополян щодо вакцинації? Пропоную переглянути відеоматеріал. Дитина не щеплена, не хворіє? Ми принципово не прищеплюємо, тому робимо принципово. Росте, красавчик, все добре, слава Богу. А чому не робите щеплення? Не довіряємо нашій вакцинації. Ми не щепилися, бо не було вакцини, не хворіли, читала дуже багато, бо зараз дуже багато всяких різних хвороб на Тернопільщині. Тому не хворіли, не щеплені. Будемо знадіятися, що до нас не дійде. Прививки мені би всі зробили. От, відносно епідемії знайомо. От, але це такі проблеми робочі. То ми того не боїмося, що буде, то буде. Від того нікуди не втечеш. І отож, як ми дізналися зі сюжету, що деякі тернополяни категорично проти щеплень. І за думкою деяких експертів, таких людей побільшало після випадку летального. Що б ви відповіли от матерям, батькам, які проти щеплень? Таким батькам, матерям, які категорично відмовляються від профілактичних щеплень, я би радив ще раз переглянути свою думку на рахунок того. Я би порекомендував поспілкуватися з спеціалістами, з фахівцями в цій справі. Саме з педіатрами, тому що найбільше з педіатри і дільничні терапевти мають справу з вакцинами і мають справу з вакцинаціями. Не розумієте, коли біда завжди приходить зненацька, і коли люди не стикаються з захворюваннями, від яких проводяться щеплення, це, нагадаю, туберкульоз, дифтерія, правець, поліоміеліт, гепатит Б, коли вони не стикаються з цими захворюваннями, нас воно те, що заспокоює. І дещо, ну, коли ми вже безпосередньо стикаємося з хворобою, ми починаємо тоді шукати проблему і шукати вихід з цієї проблеми. Значить, дуже наявними прикладами такими є, як можу сказати, своєї практики, коли дитина, наприклад, отримує травму, і коли батьки біжать, а от травма в дитини, а чи ми відправця щеплені чи не щеплені, і з якою радістю вони приймають звістку, що так, ви щеплені, і вам бояться правця нічого. Тоді, коли людина не має щеплень, каже, треба вводити правцевий анотоксин, а не завжди він є на місці, от тоді починається суєта, тоді починається біганина, але саме гірше не те. Саме гірше те, що щеплення проводиться від тих інфекцій на сьогоднішній день, які найбільш є критичними до ускладнень. Тобто, якщо дитина захворіла на дифтерію, це вже ускладнення будуть. Але не введення в перших 3 дні проти дифтерійної сироватки, це приводить до смерті або інвалідизації. Це навіть ще не така хвороба,
як кір, яка, на жаль, сьогодні ще ми маємо спорадичні такі випадки в Тернополі. І треба сказати, що за останній від жовтня місяця минулого року ми провели більше 7,5 тисяч щеплень. У нас щеплені діти річного віку на 98%. Щеплені діти шестирічки на 95%. Це відрадно. Тому ми не маємо таких зараз спалахів корі, наприклад, які є в Одеській, там, Івано-Франківській, Чернівецькій області і по всій Україні. Ми маємо тільки спорадичні. Все рівно кір знаходить того, хто є нещеплений. І цей. До щастя сказати, що на сьогоднішній день дітей з ускладними формами кору ми не реєструємо в нас. Це дуже добре. Але це добре, коли вони це все добре, розумієте? І коли йдуть ускладнення, і коли виливається стаціонарне лікування в 17-20 тисяч гривень на ліки, отут вже починаються трагедії. Але саме основне, на нашу думку, це, щоб дитина вижила, щоб дитина жила, і щоб поменше було ускладнень. Ну, а як підуть такі грізні захворювання, як дифтерія, поліоміеліт, чи навіть, якщо візьмемо така тиха хвороба, як вірусний гепатит, якою можна перехворіти сьогодні, захворіти сьогодні, і цей вірус буде циркулювати в організмі і проявиться не лише через, може проявитися навіть і через 10-20 років в вигляді активного гепатиту, який потім вилікувати, і цирозу, який вилікувати неможливо, от тоді ця проблема. Тому люди, які працювали з календарем щеплень, люди, які працюють з календарем щеплень в цілому світі, вони стараються зробити його так, щоб запобігти найбільш поширеніше на даній території захворюванням. Розумієте, є такі розвинуті країни, Сполучені Штати Америки, Європа, є країни, які роблять щеплення і від менінококової інфекції, і від пневмококової інфекції. Хоч ці хвороби і рідко зустрічаються, але вони є. І в нас вони також є, менінококова, є, так кажуть, молнієносні, швидко протікаючі форми менінгококової інфекції, від яких також можна померти впродовж 24 годин. Тому над календарем щеплень працюють дійсно знатоки, дійсно науковці наші, дійсно практичні лікарі. І це не просто так собі взяли і зробили, і робимо щеплення. Тому що такі інфекції можна побороти тільки шляхом імунізації. Якщо імунізація населення сягає 95% і вище, вже доказано впродовж століть, що вірус чи бактерія не знаходить собі мішені на даній території, вона йде геть, і захворювання на даній території не розвивається. Деякі батьки стверджують, що не щеплюють дитину тільки через те, що, на їхню думку, після щеплення дитина менш опірна до різних вірусних захворювань. Значить, щеплення дітям проводиться дійсно, коли дитина практично здорова. Чому? Тому що, проводячи щеплення, ми влізаємо в імунний статус дитини. Ми йдемо з бактеріальними препаратами. Ми йдемо, і організм реагує, імунітет дитини в даному випадку реагує на вироблення антитілами на дану хворобу. І є в нас живі вакцини, так, вакцина БЦЖ, так, в нас є корева вакцина, вони є живі, але є вакцини, які містять тільки, наприклад, та сама вакцина ААКДП, тобто від дифтерії, яка містить тільки фрагмент вірусу, на який виробляється імунітет. Тобто вірус, так само протигрипозна вакцина, захворювання розвинутися не може, але організм на цей час реагує. Тобто він, якщо ця вакцина в мінімальній формі ніби перехворіває нею, навіть незамітною для ока, але виробляються антитіла, і при зустрічі такої дитини з вірусом чи з бактерією хвороба сама по собі не розвивається, тому що є вже якийсь певний захист. І тому захистити своїх дітей потрібно, розумієте? Тому, щоб не було потім, так як було в мене на днях випадок, коли приходять і кажуть, що можливо, що у вашої дитини буде кір, тому що появляється п'ятна філатова копліка, а дитина 12 років каже до мами: а чому ви мені не зробили щеплення? Чому ви? Тобто діти ставлять претензії до батьків, чому ви не захистили мене від щеплення? Ну, для таких батьків, щоб вони не ставали перед таким вибором,
І щоб діти їм не задавали таких питань, я би хотів, щоб вони перечитали ще масу інформації, щоб вони ще звернулися до фахівців і все-таки свій погляд на вакцинацію прогнозували і так далі. Так, дійсно, ми ще одне, в нас є одне «но», ми надто молода країна для того, щоб мати свої вакцини. Виробництво вакцин – це вакцина від моменту її наукового відкриття до моменту її втілення в життя проходять інколи роки, інколи десятиліття, тому що вакцина не виробляється просто так, це бактерійний препарат. Це треба мати великі потужності, треба мати потужності і тварин, на яких виробляються вакцини. Це не так вже і просто, тому на сьогоднішній день, на жаль, Україна не має таких можливостей. Ми вакцину мусимо брати від через Всесвітню організацію охорони здоров'я. А чи відомі вам випадки, коли поступала вакцина неякісна? Значить, після того, як вакцина поступає в Україну, Держлікслужба України проводить контрастування, проводить обслідування вакцини, чи вона є дієвою, наскільки вона є токсичною. І вакцина не, скажімо, не дієва або вакцина надто токсична не може поступити вже в лікувальні заклади, тому що вона вже є перевірена Держлікслужбою. Вона не просто так от взяли, купили, привезли, робіть. Розумієте? Такого немає. Є певний, щодо вакцин, є певний такий процес, регламент, де вона повинна пройти, прийшла вакцина, вона повинна пройти перевірку, вона доставляється спеціальним транспортом до нас, до речі, з Києва, з Укрвакцини, воно поступає спеціальним транспортом на базу спецмастпостачання в Збараж. Ми їдемо туди і якщо там ми не маємо контейнера чи не маємо термометра в контейнерах, нам ніхто вакцини не видасть. Якщо не буде сертифікату на вакцину, ніхто її видавати також не буде. І батьки вправі, навіть якщо проводяться щеплення, вони вправі вимагати сертифікат на дану вакцину, вправі вимагати показати флакон, якої виробник країни, вправі вимагати навіть, як зберігається вакцина в холодильнику, подивитися. Це є право батьків. І ми можемо це все показати, і можемо це все цей, і вони будуть бачити, що кожна вакцина лежить на певній поличці в холодильнику, так пише інструкція, на якій вона повинна зберігатися. На кожній поличці стоїть термометр, де вимірюється температура, адже вона зберігається при температурі плюс 2, плюс 8 градусів. Вакцинація як процедура може бути небезпечною для життя? Вакцинація як процедура небезпечною для життя не може бути. Тому що це все є передбачувано, і оце, те, що я вже говорив, інформована згода, ще більше висвітлює для батьків, щоб вони ще раз перед самою вакцинацією, вони ще, крім лікаря, щоб вони ще самі подумали про те, чи варто, чи не варто робити в даний час вакцину. І там же є написано наявність протипоказів. І ті причисні хвороби, які не є протипоказом до щеплень. І треба сказати ще, що просто так робити вакцинацію в нас не робиться. Це навіть, розумієте, можна ввести навіть анальгін і отримати анафілактичний шок. Но в нас і в прививочних кабінетах, де проводяться щеплення, в нас навіть є аптечки невідкладної допомоги з розписаним алгоритмом, як діяти при тим чи іншому стані, тому що може бути. Но за останній час, я вже в поліклініці 28 років, ми з таким не стикалися. У нас такого не було. Це свідчить про те, що вакцина є досить високоякісною, вакцина є хорошою для проведення щеплення. Від яких хвороб наразі є необхідним щеплення? Про це за мить, а наразі пропоную почути думку експерта з приводу вакцинації. Хочу сказати всім мамам, які будуть дивитися сьогодні телевізор, що всі вакцини, які є в Україні, є якісними, безпечними і ефективними. Тому що сьогодні для нас їх закуповує Всесвітній дитячий фонд ЮНІСЕФ. І всі вакцини є перекваліфіковані Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Незалежно від країни, якою вони виробляються. І наразі хочу, щоб ви ще раз наголосили, від яких хвороб наразі щеплення є просто необхідним. І чим ризикує мама, дитини, зокрема, коли відмовляється від щеплення?
На даний час у нас є всі необхідні щеплення, окрім вакцини АКДП, яка зараз на даний час знаходиться, і ІПВ, яка знаходиться на карантині. Но в нас на даний час проводиться вакцинація дітей, починаючи з пологового будинку. Ще в пологовому будинку на перший день життя проводиться вакцинація проти вірусного гепатиту Б, вона розпочинається. На третій день проводиться вакцинація вакциною БЦЖ проти туберкульозу. В 2, в 4, в 6 місяців проводиться вакцинація від кашлюка, дифтерії, правця, поліомієліту, хіп-інфекції, також в один рік від кору, паротиту і краснухи. І в рік і 6 місяців проводиться ревакцинація проти кашлюка, дифтерії, правця та поліомієліту. А також в 6 років проводиться ревакцинація кору, паротиту, краснухи, ревакцинація дифтерії, правця. Ревакцинація, що це таке? Це є підсилення імунітету, який може з часом трошки зменшуватися. Також у 7 років в нас є ревакцинація вакциною БЦЖ для дітей, які після проведення туберкульозної діагностики показали, що в них від'ємний титр антитіл в організмі. І також в 14 років поліомієліту і у 16 років від дифтерії і правця. І кожних 10 років працездатна людина повинна проводити щеплення проти дифтерії і правця. На даний час вакцини в нас є присутні. Люди, які вагаються ще раз звернутися до фахівців, ще раз обдумати свої ці люди, які не щеплять своїх дітей, які не щепляться самі, вони наражають себе на небезпеку захворіти будь-якою з перечислених хвороб, які несуть за собою інвалідизацію, а інколи і смерть. А тому не кажу робити це несвідомо, не кажу робити це масово, не кажу робити це планово, коли людина є чи дитина абсолютно здоровою, виважено, тоді у вас все буде гаразд і ви будете захищені від тих інфекційних захворювань, які є. Наразі Міністерство охорони здоров'я, наскільки мені вже відомо, ще раз переглядається календар профілактичних щеплень. За мене він вже за 28 років він вже четвертий раз міняється. Можливо, що будуть введені, так як в інших цивілізованих країнах, ще нові щеплення. Можливо, деякі відмінять щеплення, так як в нас в 61-му році була відмінена щеплення від натуральної віспи, в зв'язку з тим, що натуральна віспа, як така, була ліквідована в світі. І десь там, десь є спорадичні випадки, які давали інвалідизацію. Це були прояви на шкірі великі, давали, скажімо так, і косметичні дефекти великі. На сьогоднішній день ми не бачимо поліомієліту, на сьогоднішній день, Богу дякувати, значить, на сьогоднішній день, на жаль, ми бачимо правець, на жаль, він вже є, він вже появився. І завдяки тим, що в попередні роки ще досить багато дитячого населення було щеплено, у нас не було дифтерії серед дитячого населення, я думаю, що батьки все-таки свою громадянську свідомість і свої знання покращать в цьому, і навіть з нашою допомогою ми готові з тим співпрацювати, і кожен наш дільничний лікар може це все розказати. Ну і плюс то, що засоби масової інформації також донесуть ще також інформацію. На мою думку, все-таки потрібно щепитися самому, щепити дітей для того, щоб не наражатися на надлишкові небезпеки, які нас чекають на кожному кроці, і ми не знаємо, де вони нас чекають. Я дуже дякую вам за роз'яснення, і нагадаю, сьогодні гостем студії був Володимир Кучма, заступник директора комунального некомерційного підприємства «Тернопільська міська дитяча комунальна лікарня». До зустрічі в ефірі.